Атлети, усім привіт! Ви на каналі «Я спорт». Не забудьте підписатись і натиснути на колокольчик. Сьогоднішнє тренування допоможе пропрацювати усе тіло та допоможе скинути зайві калорії. Якщо готові, починаємо, але спочатку розігріємось. Зараз переходимо до основного тренування. Дивіться першу вправу, запам'ятовуйте, починаємо через 20 секунд. Позиція у планці, касаємось наших плечей та робимо два шаги вперед. Якщо готові, починаємо. Ще трошки. Наступна вправа, друзі. Thank you.
Фу, друзі. Поїхали. Ще трошки. Робимо. Тримаємо темп. Дивимось наступну вправу. Поїхали. Слідкуйте за вашим диханням. Якщо втомились, зробіть паузу, а потім знов продовжуйте. Так, друзі, готуємось і починаємо. Поїхали. Ви можете. Готуємо ще трохи. Поїхали.
зробимо це. Міняємо нашу руку. Закінчили. Ну що, друзі, для повноцінного тренування відпочиньте трошки, 1-2-3 хвилини. А потім повторіть ще 2-3 таких кола. Гарного тренування!